Марина показує фото свого рідного села, її благодатне зруйноване російськими окупантами. Спостерігали, як танки йшли вокруг села, ми це бачили. Але дуже важко було, коли 17 березня відключили світло. 27 березня за благодатне розпочалися бої. Людям доводилося ховатися у підвалах. На початку квітня, рятуючись від обстрілів і окупації, Марина та ще 16 односельчан вирішили з білими прапорами спробувати дістатися Первомайського, де тривала евакуація від Червоного Хреста. Йшли пішки, каже Марина, бо боялися, що їхні автівки помітять і обстріляють росіяни. Волонтерів тоді не пропускали військові, занадто ризиковано. Взяли документи, якісь речі і йшли, тому що це було 12 кілометрів, треба було пройти. Ми всі ж виходили на 2-3 дня, ми ж думали, все закінчиться і вернемося назад до рідного села, але отрималось не так, як хотілося. Вже в квітневому жителів благодатного зустріли українські військові, каже Марина. Потім організовано все від Червоного Хреста, будинку культури Первомайському, надавали ліки, воду, печиво. І ми в пошкоджених цих автобусах виїхали, але молилися всю дорогу, аби нічого з нами не трапилось. Інші жителі благодатного виїжджали на своїх автівках. Чоловік, можна сказати, нас запхав в машину і кричав на старшого сина: «Вивозь!» Старший син, правда, як то кажуть, теж нервова система, не мог зрушити навіть з місця. 9 чоловік нас було в «Жигулю», так і виїжджали, нічого з собою не бравши, тільки рюкзачок з документами. Тим, хто залишався в благодатному, на початку квітня місцевий житель Олексій намагався доставити продукти. Ми договорилися з другом, пішли до наших солдатів, вони нам дозволили вдвох виїхати машиною на місто Миколаїв для того, щоб закупитися. Дали нам свій пароль, тобто по якому ми мали на другий день повернутися в село. Приїхали на блокпост, нас уже в село не запустили. Тобто там знову почалися великі обстріли. Надалі село перебувало в сірій зоні. Кілька разів в нього заходили росіяни. Повністю було звільнено від окупантів 9 листопада. На Благодатному загинуло 6. Два померло і 4 людини загинуло. Село не розміновують. Ми вже скільки заяв писали. І від старостату писали, і люди самі писали заяви. Станом на 4 грудня 2022 року в Благодатному, в якому до повномасштабної війни проживало до 500 людей, нікого не залишилося. Мобільного зв'язку, електро, газу та водопостачання немає. Жителі Благодатного сподіваються, що село буде відбудовано, і вони зможуть повернутися додому. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.